Сьогодні у випуску. В Ананінському районі у 10 разів збільшилася кількість звернень громадян з призначення субсидій. Про шляхи забезпечення сталого зв'язку з кожним населеним пунктом району під час снігопадів та зимової негоди радили сільські голови та керівництво району. Про людяність, добро і про любов до ближнього – значна дата в житті Віри Кузнєцової. В Ананівському районі у 10 разів збільшилася кількість звернень громадян з призначення субсидій. Таку інформацію озвучили в управлінні соціального захисту населення райдержадміністрації. Ми закінчили рік з 326 справами, які були на призначення субсидій на житлово-комунальні послуги. В цьому році, 2015 рік, вірніше, закінчили ми з таким показником. Було прийнято 3145 заяв. Зараз у нас на опрацюванні перебувають 3233 заяви. По ним зроблено запити до підприємств надавачів послуг і вже призначено субсидію. Це 2333 особові справи. Вже опрацьовані. Люди отримують субсидію. За усіма названими цифрами та показниками криються проблеми, з якими фахівці управління щоденно зустрічаються на шляху до виконання постанови Кабінету міністрів про надання населенню житлових субсидій. Одним із найсуттєвіших факторів, які негативно впливають на швидкість опрацювання заяв громадян, є недостатня кількість працівників управління. Адже усі скорочення штатів райдержадміністрації на протязі багатьох років проводилися за рахунок саме райсобезу. А спектр послуг населенню при цьому лише розширювався. Наразі ця проблема визнана і вирішується. Приємно те, що є підтримка. Голова адміністрації і голова районної ради відвідували нас, дуже ретельно вивчали наші проблеми. Визначили, що одна із основних проблем – це проста нестача кадрів. І тому мною зараз підготовлені пропозиції до затвердження нової структури. І я впевнена, що керівництво дослухається до нас і затвердить цю структуру так, щоб ми змогли більш ефективно і плідно працювати далі. Підтвердженням тому, що штат управління слід поповнити, є той об'єм справ, який опрацьовується спеціалістами. Як зауважила начальник, жінкам доводиться працювати і після роботи, і у вихідні, та святкові дні. Підтвердження того, що у нас дійсно не вистачає спеціалістів, можемо показати вам, як працює один спеціаліст відділу виплат. І можете подивитися, скільки тут справ. Це одна людина опрацьовує таку кількість справ, проводить виплати, виплати всіх допомог, субсидій, пільги у нас оплачуються окремо. Це дуже велике навантаження. Дуже. У середньому одним спеціалістом опрацьовується аж до реального нарахування допомоги 20 справ за день. Сам процес роботи з заявами ми могли наочно побачити, відвідавши відділ призначення соціальних допомог. Кожна справа опрацьовується ретельно. Лише тоді, коли є свідомості з усіх організацій, лише тоді передається ця справа на опрацювання. Іноді, коли рішення про призначення субсидії потребує окремого рішення, такі справи виносяться на розгляд комісії. До речі, сьогодні відбудеться чергове засідання комісії з вирішення питань, пов'язаних з призначенням субсидій, пільг та допомог у виняткових випадках. І лише потім, за рішенням комісії, ця особова справа передається на подальше опрацювання. Саме цього дня відбулося чергове засідання комісії з вирішення питань, пов'язаних із призначенням державної соціальної допомоги малозабезпеченим сім'ям, надання субсидій та пільг населенню у виняткових випадках. Колегіально було розглянуто 120 справ. Розпочинаємо чергове засідання комісії з питань призначення субсидій, допомог і пільг у виняткових випадках. У нас сьогодні на розгляді 120 заяв, тому прошу ретельно опрацьовувати кожне звернення і прийняти відповідне рішення. Як зауважили в управлінні, зараз значно зріс інтерес до субсидій з боку сільських жителів, що викликано суттєвим здорожчанням вугілля та скрапленого газу. В цьому році значно збільшилась сума субсидій, які призначаються за цим видом. І тому ми спостерігали таке неочікуване збільшення звернень саме за цим видом субсидії. Ми протягом грудня місяця прийняли 300 заяв. З травня місяця до грудня це було десь близько 1000 заяв. Сума субсидії становить від 300 до 1500 гривень.
А задля того, аби пришвидшити нарахування субсидій жителям села, управлінням започаткована нова форма співпраці з спеціалістами сільських рад, які на місцях роз'яснюють людям законодавство стосовно субсидій та виступають посередниками у подачі документів на їх призначення. Люди не знають, що їм, які документи треба здати, на що вони можуть розраховувати в цих субсидіях, чи тверде паливо, чи може якісь комунальні послуги. Доводиться це все розповідати і стараюсь сама це все зібрати і вести, тому що не кожен може поїхати. Слід зауважити, що незважаючи на надмірне навантаження, в управлінні вживаються заходи для своєчасного якісного надання послуг населенню. І при умові поповнення штату, на яке тут сподіваються, впевнені, що зможуть вчасно і в повній мірі справлятися з усе зростаючим потоком звернень по субсидію. Тарифи, на жаль, будуть зростати і далі. Тому люди вимушені будуть звернутися. Дуже важко буде розрахуватись по тим тарифам, які будуть діяти. І тому основна доля розрахунків буде лягати саме на частину субсидій. Обов'язкова плата людини не буде змінюватись. Треба зауважити, що субсидії тепер за новим порядком призначаються на рік. І у разі зміни тарифів людина буде сплачувати свій визначений обов'язковий платіж, а решта буде лягати на суму субсидії. Тож економічна складова життя змусить все більше і більше жителів району звертатися за призначенням державної допомоги. За інформацією управління соціального захисту населення районної державної адміністрації, усі нарахування на субсидію, включно по грудень місяць минулого року, виплачено в повному обсязі. Основним питанням чергової семінарної ради міського та сільських голів при голові районної ради Валентину Мокряку та за участі голови райдержадміністрації Дмитра Макевичука було забезпечення сталого зв'язку з кожним населеним пунктом району під час снігопадів та зимової негоди. Як показали наслідки розчистки доріг у першу хвилю снігопадів, при виконанні цих робіт виникало чимало проблемних моментів. Після детального аналізу ситуації, яка склалася у кожному населеному пункті району, голови сіл і керівники району прийшли до висновку, що перевірку на готовність до дій в таких умовах район склав на посередню. Причин цьому декілька. Першу з них озвучив голова Ананіва Павло Маковецький, який констатував, що наявна в комунальних підприємствах міста техніка не пристосована до очистки снігу та ще в такій кількості, яка випала. Тому доводилося на ходу шукати транспорт у приватних підприємців, але це не вирішило проблему в повній мірі. Це нормальний мінімум. Техніка повинна працювати, на ходу варити, так. Це неправильно, тому ми прийняли таке рішення, і до кінця року ми купимо соответствующую технику такую, яка могла б чистити город. Це, допустим, ТЗ-82 з отвалом, спеціальними щотками, з якими, да. Тільки чистити, не було возок от снігу. Совершенно вірно. Тому вивод такий, я согласен з головою адміністрації, треба садувати якісь комунальні підприємства в районі і думати про це. І вони будуть робити ремонти текущі, допустим, дорог літом, так? А зимою очищати, тому що надежда на державну установу це немає. За висновками голів сіл, віддалених від району, дві одиниці техніки, які є у райавтодорі, не можуть одночасно надавати послуги в різних куточках району. А підприємці та сільгоспвиробники по-різному поставилися до виконання умов попередньо заключених з ними договорів на розчистку доріг. Договори ми заключили, але договори заключили, скажімо так, фіктивні. Чому? Тому що дві одиниці техніки і 15 договорів не дають можливості районної организации Райду обслуживать вот всю эту территорию. И поэтому у нас были проблемы, конечно, основная проблема у нас в сторону села Михайлов. Получается, там дорога протяженності 6 кілометрів треба очищати. Безвідповідально повели себе в умовах надзвичайного стану і окремі керівники державних підприємств сільській місцевості. Є, звісно, ще недоработки по місту, скажімо так, організації, які у нас знаходяться на території Жирівської сільської ради. Ми ще раз убедились, що вони, скажімо так, до цього ділу відносяться халатно. Як з'ясувалось, найгірша ситуація склалася в одному з найвіддаленіших сіл району Романівці, де господарюючий на землях сільради сільгоспвиробник проживає в іншому районі. Ті договори, що заключив нас з нами його рожай, я до нього дзвонила ще 6 числа, бо вже була замітель, він навіть трубки не брав. Написав йому, що я не можу розмовляти. Пізніше він не перезвонив. Вже воно розстало трохи, там можна розбити тракторами, а автобуси можна послати за дітками. Скільки там, 5-6 діток. Просто опасно, там вже ж гора. Як відзначили голови сіл, поряд з недоліками в більшості випадків вирішальну роль у забезпеченні розчистки доріг під час снігопадів відіграли саме сільгоспідприємства, які господарюють на землях сільрад. СВК «Світанок», у нас з ним заключений договор
Он на протяжении уже 5 лет занимается расчисткой. Розчищає всі дороги, які розположені на території сільського совєту. Саме завдяки співпраці та наявній у господарствах техніки справилися без допомоги з району у найбільшому і найвіддаленішому селі району Долинському. Село все почищене було до Качаровки, всі провулки, до Магдаровки, до Олександровки, все було розчищено. Один трактор, все успів. Ну, на це пішло десь 300-320 літрів солярки. Ну, 2 рази. За один раз би ми МТЗ 892 з передком ведучим. Ще однією проблемою при виникненні таких ситуацій залишається оплата послуг та паливно-мастильних матеріалів фермерам та усім, хто допомагає. Як наголошували голови сіл, фактично кошти є, але механізму їх законного використання нема. Адже гроші з резервного фонду на випадок виникнення надзвичайної ситуації можна використати лише після визнання її такою на обласному рівні. Але на думку учасників наради, коли в Одесі йде дощ, а в Ананіві валить сніг, то класифікувати ситуацію як надзвичайну слід районній державній адміністрації. Маючи певний досвід в роботі, вихід запропонував голова села Ананів-1 Володимир Соломахін. Перший крок – це прийняття районної державної адміністрації, а іменно комісії з питань ТКНС, розпорядження про визнання надзвичайної ситуації в районі, що дасть нам можливість провести засідання своїх комісій в кожній сільській раді. І я маю право тоді, згідно рішення цієї комісії, використовувати не тільки кошти з резервного фонду, а ще й створювати матеріальний резерв. Учасники наради дійшли висновку про доцільність спільними зусиллями району придбати кілька одиниць спеціальної техніки для поповнення парку районного дорожнього управління, що зробить його роботу більш ефективною та мобільною. А ще наголосили на необхідності залучення до розчистки доріг та інших життєво важливих питань техніки сільгосппідприємств, підвищенню відповідальності керівників цих підприємств за соціальну сферу на селі. Бізнесмени всі хочуть заробляти в нас на землях. Ну, будь ласка, хай вони теж трошки роздуваються. Чого-то я хочу сказати спасибо, Люба знаходиться в Ширяєві, я не хочу йому прямо, знаєте, що він там десь отдихає, він подумав за це. Ну, мені передзвонив його керівник і сказав, що Михайло Борисович, мені було приємно, ви скільки вам буде потрібно солярки там, тому що в мене 2 трактора, вони їздять по тим другим селам, в нього 7 сіл, і треба було почистити, він думав за всі села. Не знайшла підтримки більшості учасників наради пропозиція створення районного комунального підприємства, яке б опікувалося подібними проблемами. А то, що там создадуть хазяйство комунальне в Ананіві, і воно може создатися, ну, тобто создатися для міста Ананіва, для ближайших сіл. А то, щоб поїхати в Хахановку, чи в Шимкову, чи в Романовку почистити сніг, шановні, ніхто туди не поїде, повірте мені. А поїде тоді, коли сніг буде таяти. На завершення голова райради та голова райдержадміністрації наголосили на необхідності термінового інформування керівництва району у випадку виникнення проблем, задля того, аби якнайшвидше вживати заходів по їх усуненню. А питання придбання спеціальної техніки для потреб району буде вивчатись. Цього напрочуд сонячного зимового дня сусіди Віри Федорівни Кузніцової, вчительки з 40-річним стажем та людини з добрим і відкритим серцем, вітали свого старшого друга та колегу з 90-річчя. І був це не банальний жест гарного тону, а щире бажання порадіти з нагоди того, що у їхньому житті трапилася така людина. Для кожного з них вона є взірцем людяності, шляхетності, професіоналізму та прикладом для наслідування. Ще будучи школярем, Микола Павлович бігав по науку до сусідки-вчительки, вчився у неї не лише мові та літератури, а й життю. Я все-таки і тепер вчуся в неї дуже багато чому. Це і толерантності. Вона пам'ятає і все, що ще й воєнні роки, все своє життя і шкільні роки, і розповідає те, як було, і вчить нам тому, як треба було б жити. І тепер нам також. Але ще більше мене вражає її радість життю. Вона радіє. Радіє кожному моменту свого життя. Справжнім другом і наставником вважає ювіляршу і Віра Іванівна. Рядом з нами живе чоловік-легенда, настоящий учитель, воспитавший і вивчивший, мабуть, не сотні, а тисячі людей. І ми гордимося цим,
А для нас это просто соседка и просто очень хороший, добрый человек, у которого мы учимся очень многому. А Людмила познайомилася з кумиром свого чоловіка, вчителькою з багаторічним стажем, не так давно. І виявилося, що та вчила ще її матір. То мені, наприклад, було дуже цікаво, що це є вчителька, така, що в такому віці, яка вчила мою маму. І я, чесно так кажучи, в голові подумала, а можливо і я колись, теж за професією вчитель, можливо колись і десь діти в такому віці вже, як я, як моя мама будуть, і будуть казати, це наша вчителька, яка нас учила. Людина, яка дійсно провела все життя з дітьми, яка дійсно має таку як толерантність до дітей, вихованість, вихована як людина. Ну і дай Боже її прожити, скільки її Бог назначив. Ну а нам дійсно в неї є чого навчитися, мудрості, наснаги. З усієї великої родини у силу обставин на ювілей приїхала лише дочка Лариса, але привітання привезла від усіх дітей, онуків та правнуків. Звісно, у нас мама саме хороша. Самая любимая, самая родная, самая-самая мамочка, бабушка, прабабушка. У нее уже есть двое правнуков, которые в этом году пошли в первый класс, которые также ее радуют и приезжают к ней в гости, она всегда рада их видеть. Вот. И мое, конечно, ощущение, вот, поскольку есть у меня мамочка, значит, как бы я защищенная мамой, я еще ребенок, я еще дочка, я еще ребенок. Поки є мама. Поїхати жити до дітей Віра Федорівна відмовляється. Як зізналася дочка, завдячуючи саме сусідам, вона завжди знає про матір все. Я тронута, звісно, вниманням наших сусідів, але у нас дійсно сусіди дуже хороші. Якщо, не дай Бог, мама не відповідає по телефону, сразу Света, Віра, Віра взагалі паличка-виручалочка на все 100%. Коля, все телефоны у меня есть, мы созваниваемся, немедленно бегут, стучат, мама выходит, как ни в чем не бывало. Она просто не слышала, понимаете? А у нас уже, конечно, но уже все стоят на ушах. Як розповіла іменинниця, сьогодні вона вже встигла прийняти десятки вітань від колишніх колег по роботі, учнів, які роз'їхалися по усьому світу, багато з яких теж вчителюють. До речі, її онучка Віри Федорівни навчається у педагогічному вузі. Як вважає ювілярша, її життя та праця на педагогічній ниві дали непогані плоди. Отличник народного образування, маю грамоти міністерства, грамоти району, з району. Вот. Благодарності від дирекції школи, грамоти. Ну, кожен год. Там трудової книжки, там вже місця немає, де б можна було записати, де грамоти, де поощрення. Так вже писали на тих страницях, де там для другого предназначено. Ну, тому що любила я роботу, все. Вот. Ну, 40 років віддала воспитання підростаючого покоління. Вот. Ну, можна сказати, що труди мої не пропали даром. Вот. Многие ученики пишут, переписываются. Есть такие, что уже под 20 лет они как закончили, все равно пишут, вспоминают хорошим словом. Найголовнішою умовою успіху у роботі педагога вона вважає любов до дітей. Самое важное в учительской работе – это любить детей. Это самое важное. Вот. Найти с ним общий язык, понимать их. Дітей. Це саме головне, я вважаю. Тому що якщо ти дітей не любиш, нічого тобі в школі робити. Згадуючи своє цікаве, яскраве та насичене різноманітними подіями життя педагога, ця світла і мудра жінка не може змиритися з жорстокими реаліями сучасності і зізналася, що працювати в школі за таких умов не змогла. А головним елементом виховання вважає здоровий патріотизм. Прежде всего, що зараз у дітей немає любви к родині. Мы родину наши поколение любили родину. Родину надо любить. Чтобы они, конечно, выросли настоящими людьми, чтобы любили родину, вот, чтобы почитали старших, чтобы считались. Будучи яскравим прикладом для поколінь своїх учнів і колег, Віра Федорівна своїм життям та ставленням до людей вміє ставати для них джерелом натхнення, віри і прикладом для наслідування. Дивлячись на неї, я думаю собі, дай Бог, щоб ми. Навіть, можливо, і до таких років ми не доживемо, але щоб постійно, скільки б нам не дав Бог жити, змогли в своїй душі зберегти оцю радість життю, світлість розуму, ясність розуму і розуміння того, що жити
треба для людей. Допоки є серед нас такі люди, і ті, хто хоче їх наслідувати, у нас є майбутнє. Бо наш відеонарис про вічне, про людяність, про добро, про любов до ближнього.